Підтримка телеканалу АТР триває. Український музикант-соліст гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк опублікував світлину із хештегами «Сейв АТР» та «Голос Криму має бути в ефірі». Художник Андрій Єрмоленко у своєму відеозверненні назвав АТР справжнім голосом Криму. Він зазначив, що без державного фінансування телеканал не виживе, а для того, щоб знищити народ, треба прибрати його з повістки денної. Кримські татари в незалежній Україні завжди були опорою українцям, через що тепер в умовах окупації розплачуються за це, стаючи жертвами репресій з боку Російської Федерації, наголосив директор Одеського художнього музею Олександр Ройтбурт. На його думку, Україна повинна підтримувати єдиний у світі кримсько-татарський телеканал. А журналіст та блогер Аркадій Бабченко навіть звернувся до президента України Володимира Зеленського із питанням, чому більше року єдиний кримсько-татарський телеканал функціонує на межі закриття. Дорогая власть, я уж не знаю, кто там ответственен конкретно за этот вопрос, но скажите мне, пожалуйста, вот Владимир Александрович вчера в интервью сказал, что никто до него о возвращении Крыма не думал, и он первый политик, который будет думать о возвращении Крыма. Вот, Владимир Александрович, вот если вы думаете о возвращении Крыма, скажите, пожалуйста, как так получается, что уже больше года единственный крымский татарский канал у вас функционирует на грани закрытия, не получая финансирования, имеет дикие долги за «Спутник», которые ему сказали уже, что будут закрывать, потому что «Спутник» хошь как хошь, а надо оплачивать. Так вот, каким образом вы собираетесь возвращать Крым? Вот хотелось бы получить ответ на этот вопрос. Крымские татары в независимой Украине всегда были опорой украинскости в Крыму. После российской аннексии они за это расплачиваются преследованиями, похищениями, арестами, посадками, убийствами. Украина в долгу перед крымскими татарами. Мы обязаны поддерживать единственный в мире крымско-татарский канал. Голос непокоренного народа, сохранившего достоинство, готовность отстаивать свою свободу і вірність Україні. Щоб знищити народ, варто прибрати його з повістки денної. Цю повістку. І так, по нашим телеканалам ми дуже мало почуємо про проблеми кримських татар. Про ці проблеми розказував АТР. На даний момент, знову таки, телеканал на межі виживання. В той момент, коли всі радісно аплодують, що закрили помийки Медведчука, я також це підтримую, що закрили. Але я боюся, що люди можуть не помітити, як зникне справжній голос Криму.